Цю рослину ждуть весною, хтось в лісі, хтось на ринках, і звати її леверда. Багато люблять її, особливо в салатах, але багато не знають за те, що леверда або ще черемша чи ковба наскільки насичена вітамінами та ефірними маслами, що для дорослої людини передоз цими весняними дарами складає всього 10-15 листочків. Від цього тоді шлункові болі, здуття та гази не заставлять себе довго чекати. Багато хто помітили, що леверда викликає здуття, і тому не їдять її зовсім. Та якраз їсти її треба, але не перевищуючи норми в 10 листочків в день. А в кого виразки в шлунку чи кишківнику, панкреатит, гастрит, взагалі не більше одного листочка в день. Леверда не тільки джерело вітамінів, того самого вітаміну С тут із перебором, а ще й має сильну очищуючу та антипаразитарну дію. Леверда чистить кров, розширює судини та ганяє глистів найгірше свого брата чесника. Та от уявіть, що ви вмололи під майонез із яйцем 20-30 листочків леверди. То зараз із вас скільки піде болячок, шлаків та глистів, що сутки з туалету виходити не будете? Дійсно, процес очищення працює десь приблизно так, бо тільки так організм може позбавитися від нечисті. Все треба робити в міру. Не доривайтеся їсти леверди жменями, коли вона почнеться. Їжте по листочку один раз за годину-дві, і вже вечором ви зрозумієте свій власний ліміт листочків за день. І ще одне. Те, що продають люди леверду на стихійних ринках, ще не означає, що пора летіти в ліс по неї і набивати повні кошики. Закон України в Листі Червоної книги України вже давно вніс черемшу чи леверду, дикий часник, ковбу у список вимираючих видів і передбачений штраф від 510 гривень до 1700 плюс 62 гривні за кожну рослину. Ітого пару десятків тисяч гривень штрафу за один кошик леверди.